Усі на генеральне прибирання. Великий суботник влаштують у Івано-Франківську вже цього тижня. Міський голова Віктор Анушкевич закликав усіх небайдужих взятися за віники, лопати та граблі. Всі так думають, що це толока, наведення порядку, приведення санітарного стану до належного рівня. Це тільки питання влади, комунальників. Ні, це питання кожного. Щось ми на Великдень в своєму дворі порядковуємо і біля двору. Тому таке завдання поставлено перед цими і перед освітянами. Всі шкільні території, дошкільних закладів, позашкільні, вони мають бути всі приведені до належного санітарного стану. Це стосується культури, це стосується медичних закладів. Тобто це питання всіх нас. Щоправда, не береться прогнозувати мер, чи зустріне місто свято Воскресіння Христове з охайними дорогами та тротуарами. Каже, виною всьому пізня весна. А що я маю брехати? Я говорю відверто, я не знаю. Ви подивіться, у нас сьогодні 15 квітня, і погодні умови не дозволяють робити ремонтні роботи, так якби вони малися робити. Дійсно, ці погодні умови, які були, ця зима, вона просто порвала дороги. Але ну, ви погодьтеся, якщо я завтра вижену наших дорожників на дороги, і вони будуть асфальт ліпити в воду, в болото, ну то всі будуть казати, ну це взагалі безгосподарність повна. Тому, якщо дозволять погодні умови, то будемо максимальний фронт робіт робити. Як тільки дозволить погода, за ремонти доріг таки візьмуться, обіцяє міський голова. Для цього в бюджеті вже закладено близько 25 мільйонів гривень. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.